Розділ 18. Страшне слово. Вже час би дістатись до Асьєнди Сан-Фелісе. Місіс Уелдон дуже стомилася і не могла подорожувати далі в таких важких умовах. Боляче було дивитися й на малого Джека. Його личко то пащило жаром, то ставало біліше за крейду. Мати страшенно хвилювалася і сама доглядала сина, не довіряючи його навіть старій Нен. Вона не спускала його з рук. Так. Уже давно час би дістатись до Асьєнди. Як запевняв американець, саме надвечір 18 квітня маленький загін нарешті вступить до Асьєнди Сан-Фелісе. 12 днів важкого переходу. 12 ночей, проведених просто неба, підірвали сили навіть у такої енергійної жінки, як місіс Уелдон. А тут іще хворий Джек, брак ліків і догляду. Все це довело б до розпачу будь-яку жінку. Дік Сенд, Нен, Том і його товариші – краще витримували всі злигодні. Щоправда, харчі вже кінчалися, однак досі вони їли вдосталь, тож почували себе задовільно. Гаррі, здавалося, був створений саме для отаких довгих і важких переходів через хащі. Втома його не брала. Проте, як помітив Дік Сенд, наближаючись до Асьєнди, цей чоловік ставав дедалі більше заклопотаним і мовчазним. А мало б бути навпаки. Принаймні так вважав юнак, який довіряв американцеві менше і менше. Але навіщо Гаррісові їх дурити? Дік Сенд не знаходив відповіді на це запитання, однак чим раз пильніше стежив за їх провідником. Американець, мабуть, відчував Дікові сумніви. Можливо, саме недовіра юного друга турбувала його. Вранці 18 квітня загін своїм звичаєм вирушив у дорогу. Ліс щодалі рідшав. Дерева вже не росли непрохідними нетрями, а стояли окремими гайками. Чи не починалася це справжня пампа, про яку говорив Гарріс? У перші години маршу не сталося нічого такого, щоб занепокоїла Діка Сенда. І все ж він звернув увагу на дві обставини. Можливо, вони нічого не значили, однак за умов, в яких перебували мандрівники, не годилося нехтувати жодною дрібницею. Дінго став поводитися дивно. Досі собака бігав, опустивши носа до землі, обнюхуючи траву і кущі, начебто по сліду. Він або мовчав, або жалібно гавкав, ніби виказуючи біль чи жаль. А того дня Дінго наче хто підмінив. Він гавкав дзвінко, сердито, навіть часом люто. Так він гавкав на пілігримі, коли на палубу виходив Негору. В Діка Сенда виникла підозра, яку підтвердив старий Том. «Дивно, містере Дік», – сказав він. «Дінго вже не обнюхує землю, як досі. Він нюхає повітря. Шерсть на ньому настовбурчилась. Можна подумати, що він відчуває поблизу Негору». «Еге ж», – доказав Дік Сенд. Він схопив старого негра за руку і зробив знак, щоб той говорив тихіше. «Так, Негору, містере. Чи він, бува, не йде слідом за нами?» «Мабуть, воно так і є, Томе. Негору не дуже далеко від нас. Але навіщо це йому? Або Негору не знає місцевості і тому не хоче загубити нас з очей, або...» – схвильовано спитав Том. «Або ж він її добре знає, і тоді...» «Але звідки Негору може знати цей край? Він ніколи тут не бував». «Ніколи не бував?» – пошепки мовив Дік Сенд. «Це ще хто зна. Адже Дінго поводиться так, ніби цей чоловік, якого він ненавидить, десь тут поблизу». Він урвав мову і покликав собаку. Той знехотя підійшов до нього. «Тю, Дінго! Тю!» – гукнув Дік. «Негору! Негору!» Дінго у відповідь люто загавкав. Це ім'я вплинуло на нього, як завжди, і він кинувся вперед, ніби Негору і справді ховався десь у чагарях. Гарріс побачив усю цю сцену. Він підійшов до Діка. «А що ви сказали, Дінго?» – спитав він. «Та нічого такого, містере Гарріс», – мов би жартома відповів Том. «Ми тільки спитали його, чи, бува, немає звісток від одного нашого супутника з Пілігрима, який десь пропав». «А», – мовив американець, – «це ви про того португальця? Корабельного кока?» «Еге ж, дивлячись на Дінго, можна подумати, що Негору недалечко від нас». «Як би він зайшов аж сюди?» – спитав Гарріс. «Скільки мені відомо, він ніколи не бував у Болівії. А може він од нас це приховав?» – відповів Том. «Дивно, навіщо йому це приховувати?» – мовив Гарріс. «Коли хочете, обшукаємо кущі. А що, як з бідолахою скоїлось лихо, і він потребує допомоги?» «Гадаю, це ні до чого, містере Гарріс», – відповів Дік Сенд. «Якщо Негору сам дістався аж сюди, то сам і вибереться звідси. То, видно, такий, що не пропаде». «Як хочете», – відповів Гарріс. «Годі, бо, Дінго, замовкни!» – гукнув Дік Сенд, щоб скінчити цю розмову. Друге спостереження юнака стосувалося Гаррісового коня. Здавалося, кінь
не чує духу стайні. Він не втягав ніздрями повітря, не поривався бігти вперед, не іржав. Одне слово, нічим не виказував того, що відчуває кінець довгої подорожі. Навпаки, кінь здавався зовсім байдужим, ніби до осьєнди, яку він так добре знав, залишалось іще добрих кількасот миль. Аж ніяк не схоже, що кінь повертається додому, думав Діксент. Уранці Гарріс сказав, що осьєнда всього за 6 миль. До 5 години пополудні вони, напевно, прийшли милі 4. А кінь так само не чув духу стайні, і ніщо довкола не показувало на те, що десь поблизу розташована така велика плантація, як осьєнда Сан-Фелісе. Навіть місіс Уелдон, яка через хворобу сина досі нічого не помічала, звернула увагу на те, що місцевість усе ще безлюдна. Жодного тубільця, жодного робітника з осьєнди, до якої так близько. А може Гарріс заблудився? Ні, вона відкинула цю думку. Нова затримка загрожувала життю її Джека. Гарріс своїм звичаєм ішов попереду. Проте він, здавалось, тепер вдивлявся в глиб лісу, поглядав праворуч, ліворуч, як людина, не дуже певна себе або своєї дороги. Місіс Уелдон заплющила очі, щоб не бачити цього. За рівниною, з милю завширшки, знову розкинувся ліс. Щоправда, не такий густий, як на заході. Маленький загін знову вступив під шатро дерев. О 6 годині вечора вони підійшли до чагарів, крізь які, мабуть, недавно проклав собі шлях гурт великих тварин. Діксент пильно роздивлявся навколо. Багато вище людського зросту гілля було пообламуване. Крізь протоптану траву на вологій землі виднілися сліди. Таких слідів не могли залишити ні ягуари, ні кугуари, ані лінивці. А хто поламав на такій висоті гілля? Тільки слони вичавлюють такі величезні сліди і протоптують таку дорогу непрохідному чагарнику. Але слони не водяться ні в Південній Америці, ні в Новому світі взагалі. Їх туди ніколи не завозили. Отже, припущення, що це сліди слонів, зовсім неймовірне. У всякому разі, Діксент нікому не звірив своїх думок. Він навіть не став розпитувати американця. Чого можна сподіватись від людини, яка сказала на жирафів, що то страуси? Гарріс знов щось би вигадав, а їхнє становище від цього однаково не змінилось би. Діксент уже склав собі певну думку про Гарріса. Він зрозумів – то зрадник. Юнак чекав тільки нагоди, щоб викрити американця, і все свідчило про те, що така нагода от-от трапиться. Але яку потаємну мету ставив перед собою Гарріс? Яку долю готував потерпілим з пілігрима, що довірилися йому? Діксент і по катастрофі судна вважав себе відповідальним за своїх супутників. Він повинен, більше ніж будь-коли досі, зробити все, що від нього залежить, для порятунку людей, викинутих бурею на цей берег. Тільки він може врятувати своїх товаришів по нещастю. Цю молоду жінку, її маленького сина, кузена Бенедікта, негрів. На борту пілігрима він діяв як моряк. Але що він має робити тут? Як запобігти страшенній небезпеці? А що небезпека близько? Він це відчував. Діксент не хотів заплющувати очей на жахливу дійсність. 15-річний капітан Пілігрима знов мусив брати на себе обов'язки керівника за цих грізних обставин. Але він не хотів нічого говорити, щоб передчасно не тривожити бідолашну молоду матір. Він скаже їй усе тоді, коли настане час діяти. Дік ішов, як завжди, попереду загону. Раптом він побачив у широкому потічку кілька величезних тварин. Гіпопотами. Гіпопотами, мало не вихопилося в нього. Справді, під порослим осокою берегом бовталися в воді гіпопотами. Товсті тулуби на куцих дебелих ніжках, величезні голови з тупими округлими мордами, гладенька коричнева шкура і ікла завбільшки з фут у роззявлених пащах. Гіпопотами в Америці? Загін ішов, не спиняючись, аж до вечора. Але втома давалась в знаки навіть найсильнішим. Справді, давно вже час дістатися до місця або ж знов ночувати в лісі. Геть захоплена турботами про малого Джека, місіс Уелдон не помічала втоми, але сили її вже вичерпались. Її супутники також знемоглися, тільки Діксент тримався. Усвідомлення свого обов'язку додавало йому снаги. Надвечір старий Том побачив у траві якусь річ. То був ніж незвичайної форми, з широким кривим лезом та колодкою слонової кістки, поцяцькованою невигадливою різьбою. Том підняв ножа і показав його дікові Сенду. Юнак уважно оглянув знахідку і передав американцеві. «Певно, тубільці недалеко», – мовив він.
«Атож», – відповів Гарріс, – «проте», – повторив Дік, дивлячись просто в вічі Гаррісові, – «нам давно б уже час дістатись до Асьєнди», – нерішуче сказав той, – «але я щось не впізнаю місцевості». «Ви заблудилися?» «Заблудився? Та ні. Асьєнда має бути щонайбільше за 3 милі звідси. Я вирішив піти навпросте через ліс і, мабуть, трохи взяв у бік». «Можливо», – відповів Дік Сент. «Гадаю, буде краще, якщо я один вирушу на розвідку». «Ні, містере Гарріс», – рішуче сказав Дік Сент. «Нам не треба розлучатись». «Як хочете. Але поночі я навряд чи знайду дорогу». «Станемо на ночівлю. Думаю, місіс Уелдон згодиться переночувати ще одну ніч під деревами. А рано вранці подамося далі. 2-3 милі – це на годину ходи». «Як хочете», – повторив Гарріс. Раптом Дінго люто загавкав. «Назад, Дінго! Назад!» – закричав Дік Сент. «Ти добре знаєш, що там нікого немає, адже ми в пустелі». Отож вирішили востаннє заночувати в лісі. Місіс Уелдон не протестувала. Малий Джек, заснувши по нападі пропасниці, лежав у неї на руках. Мандрівники почали шукати, де б краще спинитись на ночівлю. Дік Сент наглядів кілька дерев, що росли вкупі. Аж тут старий Том, що допомагав йому вибрати місце, спинився і вигукнув. «Містере Дік, дивіться! Дивіться!» «Що там таке, Томе?» – спитав Дік Сент спокійним голосом людини, що готова до будь-яких несподіванок. «Там, – белькотав Том, – під отими деревами кров, а на землі відрубані руки». Дік Сент кинувся туди, куди показував Том. Повернувшись назад, він сказав: «Мовчіть, Томе, нікому ані слова». На землі справді лежали відрубані руки, а поряд з ними – порваний ланцюг і зламані колодки. На щастя, місіс Уелдон не бачила цього жахливого видовища. Гаррі стояв збоку. Якби хтось поглянув на нього в ту мить, то був би вражений зміною, що сталося з американцем. Його обличчя прибрало вкрай жорстокого виразу. Дінго спинився перед скривавленими рештками і люто загарчав. Дікові на силу вдалося відігнати собаку. Старий Том стояв заклякнувши, ніби ноги його вросли в землю. Він дивився на ланцюг та колодки широко розплющеними очима і бурмотів. «Я вже бачив ці колодки, ці ланцюги. Коли був малим, я вже бачив». У його голові снували неясні спогади раннього дитинства. Він силкувався пригадати. «Ось-ось він заговорить. Мовчіть, Томе», – сказав Дік Сент. «Мовчіть заради місіс Уелдон, мовчіть заради нас усіх». І мерщій відвів у бік старого негра. Для ночівлі вибрали інше місце і заходилися лаштуватись до сну. Вечеряли неохоче. Втома здолала голод. Усі відчували якусь неясну тривогу, майже страх. Швидко спадав присмарк, невдовзі настала ніч. Небо вкрили великі грозові хмари. На заході між деревами далеко на обрії спалахували блискавиці. Вітер ущух, жоден листочок не ворушився. Глибока тиша заступила денний шум, і, здавалося, густе, наелектризоване повітря втратило здатність передавати звук. На варту стали троє – Дік Сент, Остін і Бет. Вони напружено вдивлялись і вслухалися в непроглядну пітьму, щоб не пропустити жодного обрису, жодного підозрілого шереху. Проте ніщо не порушувало ні тиші, ні мороку. Том також не спав. Сидів непорушно, похнюпившись, поринувши спогади. Місіс Уелдон колисала на руках свого Джека і думала лише про нього. Сам тільки кузен Бенедикт спокійнісінько спав, не перейнявшись загальною тривогою, бо взагалі не був здатен перечувати щось лихе. Зненацька, близько 11-ї години, десь далеко пролунав довгий грізний рик, і відразу після нього пронизливе виття. Том скочив на ноги і показав на густі хащі, що бов ваніли вдалині. Дік Сент схопив Тома за руку, але той встиг крикнути: «Лев! Лев!» Старий негр упізнав рик лева, що його так часто чув у дитинстві. «Лев!» – повторив він. Діка Сента, мов, уразило громом. Не вагаючись ані миті, він вихопив ніж і прожогом кинувся туди, де спав Гарріс. Та Гарріса не було. Зник і його кінь. Отже, здогади і підозри Діка Сента справдилися. Він і його супутники перебувають зовсім не там, де гадали. Пілігрим розбився не біля берегів Південної Америки. Острів, за яким Дік Сент визначав їхнє місце перебування, не острів Пасхи, а якийсь інший острів, що лежить на захід до цього континенту, куди вони потрапили, так само, як і острів Пасхи лежить на захід від Америки. Зіпсований компас показував неправильний напрямок. Гнаний бурею пілігрим далеко відхилився від курсу,
поминув мис Горн і з Тихого океану потрапив до Атлантичного. Діксен тільки дуже приблизно міг визначити швидкість ходу судна, яка до того ж стала майже вдвічі більше внаслідок сили вітру, який був просто шаленним. Тим-то на їхньому шляху не траплялися ні каучукові, ані хінні дерева, які ростуть у Південній Америці. Цей край – не атакамська пустеля і не болівійські пампаси. Звичайно, то жирафи повтікали з галявини, а не страуси, то слони протоптали дорогу в чагарях, то гіпопотами бовтались у потічку біля берега. А муха, яку впіймав на собі кузен Бенедікт, справді страшна муха це, що від її укусів гинуть каравани в'ючних тварин. А в нічній темряві рикав лев. Колодки, ланцюг, ніж незвичної форми – то все знаряддя работоргівців. Відрубані руки – руки чорних невільників. Португалець Негору і американець Гарріс були в змові. Яке жахливе відкриття! Дік Сенд нарешті впевнився в своєму здогаді, і страшні слова вихопилися у нього з уст. Африка. Екваторіальна Африка. Країна работоргівців і невільників.